Сьома в Україні – це перші новини на Інтері. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Сьогодні в Росії відбудеться суд над полоненими українськими моряками. Розглядатимуть питання щодо продовження незаконного арешту. Рішення про усіх 24 бранців суд має винести в один день, повідомив адвокат Микола Полозов. Однак напередодні російське ФСБ зажадало, щоб засідання відбувалося у закритому режимі, а інформація після цього не розголошувалась без дозволу слідства. Захист незаконно ув'язнених армійців наполягатиме на відкритому процесі. Нагадаю, наприкінці листопада російські військові незаконно захопили 3 українських судна та екіпаж поблизу Керченської протоки. Усі моряки визнали себе військовополоненими. Напередодні на території Києво-Печерської лаври горіла двоповерхова будівля. Споруда стояла порожньою і передбачалася під реконструкцію. За даними ДСНС, зайнялося в одній з кімнат на 2-му поверсі, потім вогонь перекинувся на дах. Полум'я швидко загасили. За інформацією надзвичайників, під час пожежі ніхто не постраждав. На сході України минулої доби загинув один український військовий, ще 2 поранено. Із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї ворог атакував позиції наших бійців неподалік Павлополя, Старогнатівки, Чермалика та Гладосового. До прифронтової Авдіївки прибув дитячий театр із казковою виставою «Ангел, що втратив зірку». Гастролі організував штаб операції об'єднаних сил. І хоча до лінії зіткнення лічені кілометри, у глядацькій залі спокій і святковий настрій. Геннадій Вівденко переконався. У залі будинку культури Авдіївського коксохімічного заводу сотні дітей. Більшість із них пережили обстріли бойовиків. У них в гостях Чернігівський дитячий театр. Я хочу процитувати Тарковського. Он сказав, що чим більше в мірі зла, тим більше ми повинні нести і робити прекрасного. Це прекрасна вистава. Ми допоможемо дітям, ми допоможемо людям якось побороти цю проблему, ці страхи. Вистава відзначена кількома преміями, а декорації до неї розробляла 9-річна дитина. Виступ театру майже на лінії фронту організував штаб операції об'єднаних сил. Об'єднані сили демонструють, що міста Донеччини, Луганщини, вони безпечні. В цих містах може розвиватися українська культура. За сценарієм «Янгол» загубив зірку з неба. Люди на землі, які її знаходять, спочатку думають її продати, але потім усе ж таки повертають «Янголу». Ця вистава визнана як одною з найгарніших вистав в Україні. Все, що краще, ми долучаємо до тих людей, які проживають на території Донеччини і Луганщини. Добро, воно має перемогти зло. І ми цим показуємо, що добрі люди з добрими намірами і з твердою вірою в нашу світлу перемогу обов'язково переможуть те зло. Діти з задоволенням діляться враженнями від вистави. Мне понравилось, как там он, как там полицейский брызгал пистолетом. Всім їм дуже сподобалось, дуже-дуже дякуємо за те, що ви приїхали до нас в Авдіївку. Приїжджайте ще. Попереду у Чернігівського театру ще 7 фронтових міст, таких як Попасна, Мар'їнка або Бахмут. Ці вистави будуть тривати для дітей. Є перед операцією об'єднаних сил і таке бойове завдання. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. На Запоріжжі вовк напав на людей. Це сталося напередодні неподалік Бердянська. Як наслідок, 3 людей опинилися на лікарняних ліжках. Усі деталі в наших кореспондентів. Це один з дачних кооперативів неподалік Бердянська. Зазвичай узимку тут тихо та порожньо. Власники земельних ділянок навідуються лише на вихідні, каже один із постраждалих. Чоловік працює тут охоронцем. Того дня саме обходив територію. Напав ззаді, збив з ніг, намагався схватити за горло, захищався. І скусав мені руку. П'яни вроді не було, але зуби великі були.
Тепер чоловік уже кілька днів під крапельницею. У сусідній палаті Бердянської лікарні інші жертви нападу хижака. Того ж дня вовк ледве вкоротив віку двом жінкам. Вони й досі в шоковому стані, кажуть медики. Усім постраждалим надали необхідну допомогу та зробили щеплення від сказу. Двоє пильних постраждалих – це укушені рани м'яких тканей області кісті. І третя постраждала – це жінка, у якої множинні укушені рани м'яких тканей голови. Це волосиста частина голови, лицо. Рани дуже обширні, загрізненні, з некрозами. І невеликі рани в області середньої третьої обох передпліччя. Зазвичай на людей можуть нападати лисиці чи єноти, зауважують медики. А от вовків тут востаннє бачили кілька років тому, кажуть місцеві. Тоді хижаки, налякані війною, масово мігрували з Донбасу. Проте зустріти сіроманця в день – велика рідкість. На полювання вовки виходять переважно вночі, додають лісники. Скоріше всього, 100% – це бешенство. Тому що днем вовк на дачних масивах так просто не гуляє. Своїм поведінням це вже... Якщо він днем виходить охотиться, це вже говорить о ненормальному здоров'ї, поведінні вовка. Хижака, який покусав людей, таки вполювали. Самі ж дачники наступного дня. Чи була тварина хвора на сказ, визначить експертиза. Поки що ж у районі вирішили зробити щеплення від сказу усім домашнім тваринам. Про всяк випадок. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. На Закарпатті й далі вирує негода. Сніг на дорогах, тротуарах, у горах. Кілька районів області залишилися без струму. Деталі розкажуть мої колеги. Різке погіршення погоди спричинило обриви електродротів. Наразі в області 24 населені пункти знеструмлені. Через налипання мокрого снігу в Ужгороді падають дерева. Одне з них розтрощило машину, а от у хусті снігового натиску не витримав павільйон на ринку. Найбільше від негоди страждають водії. Через плюсову температуру сніг на дорогах перетворився на суцільну кашу. Автівки ковзають і навіть на незначних підйомах котяться донизу. Буксують легковики, маршрутки та машини швидкої. Дуже важко, бо фактично ніхто нічого не прибирає, техніки мало, затори, обочини не почищені, ні припаркувати швидкої важко. Рятувальникам уже 18 разів доводилось витягати машини з узбіч. Комунальники не встигають прибирати сніг. Складно рухатись і пішоходам. У високогірних районах сніговий покрив збільшився на 30 сантиметрів. Оголошено третій ступінь лавинної небезпеки. Рятувальники Закарпатської області звертаються до туристів, перш ніж вирушати у туристичні походи, зареєструватися в рятувальному відділенні. Якщо ви вирішили кататися на лижах чи сноубордах, відповідно робити це на визначених трасах. Ну а енергетиків, шляховиків та комунальників уже перевели у стан підвищеної готовності. За прогнозами синоптиків, сніжитиме в області ще щонайменше 3 дні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Небувалі снігопади засипали прикордоння Австрії та Німеччини. Хуртовини метуть тут від минулого тижня і вже спричинили смертоносні лавини, які тільки цими вихідними забрали життя 5 людей. За прогнозами, найближчими днями в Альпах сніговий покрив потовщає ще на пів метра. У німецькій Баварії до прибирання наслідків завірюх залучили всі надзвичайні служби та навіть військових. Вони чистять дороги та дахи будинків, що можуть не витримати ваги злеженого снігу. Не пам'ятаю такого відтоді, як мені було ще 55. Тоді відбувалось приблизно щось схоже, але це не так екстремально і не так довго. Польща в скорботі за загиблим мером Гданська. Люди несуть свічки та квіти до будівлі, де працював Павел Адамович. Політик помер напередодні від ножових поранень. Психічно хворий чоловік напав на мера, коли той виступав на сцені. Ця трагедія сколихнула країну та всю Європу. Сьогодні у Гданську та інших польських містах відбудуться марші проти насильства та ненависті. В Афінах напередодні педагоги побилися з поліцією. Сутички виникли під час страйку вчителів молодших класів. Вони вимагали скасувати закон, що змінює процедуру призначення викладачів у державних школах. Протестувальники спробували прорватися через кордон правоохоронців біля парламенту, проте ті відповіли сльозогінним газом. Попередню таку акцію освітяни влаштували минулої п'ятниці. Цього разу участь у ній взяли близько 3 тисяч людей.
На цьому у мене все. Більше свіжих новин готуємо для вас на восьму. Залишайтеся з Інтером.